Ситуація на полі бою, ну, знову ж таки, я не зможу сказати краще, ніж описав її Залужний. Це високотехнологічна війна, в якому найпроблемнішим ресурсом є люди. І тому оце постійне небажання Верховного командувача зайнятися питанням мобілізації є нашою найбільшою проблемою. Все інше на війні, як на війні. Важко, тяжко, і найбільшою, мені здається, негативом є втрата віри армії в те, що вище керівництво країни дбає саме про них і про перемогу. Після викриттів НАБУ, після плівок Міндіча, після двушки в Москву, після того, як у бандитів руки болять переносити чемодани до портрета, солдат, який отримує грошей менше, ніж більшість чиновників, депутатів, а солдат в тиловій обстановці, не на нулі, який отримує взагалі мізерних, неповних 30 тисяч, поранений, який взагалі, з моєї точки зору, нічого не отримує, викликає розрив між вищим політичним керівництвом і військами. Я би це порівняв таким, можливо, образом, якщо при Залужному війська рвалися в бій, як такі гарячі коні, і їм вдавалося наступати, звільняти, перемагати, творити, працювати по горизонталям, то сьогодні це та ж сама трійка коней, але запряжена в важкий хомут, яка тягне свого воза. Честь і хвала їм, звичайно, але це, на жаль, дуже важка робота в цьому хомуті підтримувати свою віру в те, що ніхто крім нас. З іншого боку, є ще один фронт, який зараз виходить на не менш важливе місце. Звичайно, він, взагалі, всі ці переговори, вони можливі тільки через стійкість ЗСУ. Якби не той подвиг, який щоденно творять солдати на полі бою, взагалі ні про які переговори не йшлося, бо вже йшлося про Стамбул. Тому, напевно, зараз треба говорити, коли мене питають, що відбувається зараз, треба говорити про переговори. Говорити дуже важко, бо від нас знову приховують майже все. За бадьорими повідомленнями про те, що йдуть конструктивно, про щось там обговорено, наші якісь там фіналізації. Це все слова. І вони в першу чергу стосуються військової частини переговорів. Тобто, да, військові, з нашого боку Буданов з командою, з того боку аналогічні російські офіцери, зібралися і обговорили питання розведення військ, контролю за цим розведенням, контролю за припиненням вогню і, скажімо, сама розмежування буквально по точкам на карті. Все. Більше військові нічого зробити не можуть. Далі питання політиків. На яких умовах буде припинений вогонь? Бо про мирну угоду я взагалі не хочу говорити, я не бачу жодної можливості мирної угоди ні в нинішніх умовах, ні в подальший період, поки в Москві сидить військовий злочинець Путін або йому подібний. Тому йдеться про припинення вогню. Бажано максимально довготермінове. Що ми бачимо? По-перше, хто на переговорах? На переговорах знаходяться українська, американська і російська делегації. А хто, власне, бере участь у війні? Не оголошену, другорядну, залаштункову, але бере участь. Європейський Союз, бо сьогодні Україна веде війну великою, більшою мірою за рахунок фінансування Європейського Союзу. І зброї, і не тільки зброї. Вони є учасниками переговорів? Ні. Також учасником такого ж сорту є і Китай, який очевидно підтримує
економічні становища країни-агресора. Вони є частиною переговорів? Ні. Давайте задамо чесне запитання. Чи можна примусити Путіна зупинитися? Бо це ж головне питання. Наш народ, як завжди, унікальний, він Трампа одночасно не любить, м'яко сказав, і надіється, і вимагає від нього, щоб Путін зупинився. Чи має Трамп можливості зупинити Путіна? З моєї точки зору, ні. Він може його спокушати якимось економічними перевагами, якщо він припинить вогонь і підпише з Америкою величезні інвестиційні проекти, там, здається, вже на 12 трильйонів нарахували. Але поки Трамп спокусить КГБіста, то КГБіст укусить Трампа. Це, по-моєму, абсолютно очевидна історія. Путін просто тримає цю моркву, цю ілюзію перед Трампом, продовжуючи війну, роблячи все, щоб звинуватити, в тому, що все ще нема цієї бажаної для Трампа миру і торгівлі, з вини України. З моєї точки зору, сам Трамп зупинити Путіна на сьогоднішній день не може. Да, є санкції, да, є економічні спокуси, да, є достатньо серйозний вплив на доходи Росії від енергоносіїв, але вони не критичні. Тому без зупинки підтримки Китаю зупинити Путіна неможливо. І тому, з моєї точки зору, Китай має бути за столом переговорів. Європейський Союз має також свій інтерес. Він трошки цинічний. Він хоче, щоб Україна продовжила воювати, поки вони розбудують своє ВПК, а окремі фірми освоюють отих 90 мільярдів, які вони дають Україні на оборону. Бо вони хочуть ці гроші загрузити в своє ВПК. Це не значить, що їх треба не любити. Це війна, і в кожного є свій інтерес у ній. Але от щонайменше 5 сторін зав'язані в цій війні. Китай хоче добитися від Америки припинення тарифної війни взамін за ймовірний тиск на Путіна. Європа хоче також від своєї безпеки не тільки для України, але й своєї економічної безпеки від авантюризму Трампа з його тарифами. У всіх є свої інтереси, і тому треба їх всі ув'язувати. Але ось в чому біда. Казав колись мудрий Григорій Савович Сковорода: розумних доля веде, а дурнів вона волочить. Якщо в тебе немає свого плану, то тебе буде доля волочити за чужими планами. За планами Сі Цзіньпіна, за планами Путіна, за планами Трампа, за планами, припустимо, окремих країн Європейського Союзу. А де український план? На сьогоднішній день вся ця історія з відсутністю української лінії, який їде в Європейський Союз і в часи напруги навколо Гренландії гнобить європейців і підтримує Трампа. Потім їде, дає ряд інтерв'ю американським ЗМІ і просто, як би так м'якше слово підібрати, дражнить того ж Трампа. Тобто всі навколо є об'єктами перекладення своєї вини. Бо наш президент хоче грати головну роль в серіалі, але робити за нього мають усі. Він же роздає всім завданням. Трамп повинен, каже він, і там далі йде фраза. Європейський Союз повинен, наприклад, Європейський Союз повинен назвати дату вступу нас в ЄС. От повинен і все. От йому кажуть, так ви не провели ключові реформи. Ви повинні. Ви повинні назвати дату. Вони кажуть, добре, скажіть, чому ви не проголосували ключові реформи? Ні, ви назвіть дату. Трамп повинен ратифікувати гарантії. Можна подумати, якби Будапештський меморандум був ратифікований Конгресом США, то щось би змінилося. Артист вірить в сценарій, в букви, в бумажки. От давайте їх ратифікуємо. Але повинен. Федоров повинен припинити пустифікацію. А хто там ще? Хтось там ще повинен випустити кращі ракети. А хтось ще повинен дати нам космічний зв'язок. Юрій Віталійович, я вибачаюсь. Артист роздає завдання.
І дуже нервує, коли Трамп не бере під козирьок. Вибач, будь ласка, маленька ремарка. Ти кажеш, от він дав Федорову дійсно завдання. Зеленський дав завдання Федорову розібратися з бусифікацією. І в цей же час з'являється Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування соціальної підтримки, повідомляє, бусифікації не існує, і це той, хто використовує, це мова ворога. Це вони так тихесенько натякають, що у нас у Зеленського не все добре? Та ні, просто військові так замучилися, що їх роблять ворогами всі підряд, включаючи їхнє ж керівництво, що вже не підбирають слова. Це, дивись, в ТЦК працюють в більшості свої люди, які пройшли фронт. Не всі вони ввічливі і чемні, а команди, які вони отримують, вимоги, які їм ставлять, не співставні із того, чим очікує і на що має право українське суспільство. І вони стали крайніми. І, в принципі, давним-давно пора зайнятися мобілізацією політичному керівництву. Я завжди казав і буду це стверджувати. Я не розумію, чому ТЦК знаходиться в розпорядженні сухопутних військ. Якої халери сухопутні війська мають призивати льотчиків і моряків? Чому цим не займається Міністерство оборони? Якщо воно одягає, навчає, лікує і так далі військовослужбовців, чому воно не призиває? Само собою, це питання Федорова, це абсолютно правильно. І треба почати з того, щоб цю функцію забрати в Міністерство оборони. А далі почати... Може тоді ще одне питання? Може Федоров вирішить його нарешті? І він вирішить, він вже сказав, дайте, хай Європейський Союз дасть гроші, ми перейдемо на контрактну армію. Почекай, ну я розумію, тут ще можна запропонувати, щоб Європейський Союз взагалі замість нас воював. Я теж це бачу. Але ні, дивись, ну є ж історія з мотивацією, про це європейці кажуть. Вони кажуть, ви або воюйте, або здавайте, щось робити. Тому що коли у вас мотивація нижче плинтусу, змінюєте ситуацію. Я глибоко переконаний, що питання мобілізації лежить не в організаційній площині і навіть не в методах, які часто виглядають неприйнятними, а в програші мотивації. Так я ж о чому кажу. Пропала справедливість і пропало відчуття того, що ми єдиний організм, який захищає свою домівку. А вина на цьому лежить кого? Вищого політичного керівництва, яке ні разу не подало прикладу справжньої участі в війні, хоча б одного з своїх представників. Скільки пішло відставку? Ти не правий. От зараз ти не правий, я буду тобі доводити. Єрмак сказав, що піде на фронт і без честі жити не буде. І так. Пішов в адвокатуру. Я твій стьоп знаю, але... Якщо це не туди пішов, почекай. А ще був Трухін. Він ж обіцяв стати диверсантом. Він навіть так і сказав. Я тихесенько піду у ліс. Але щось не дійшов. І ще міністр закордонних справ ще міг бути Баканов, міг ще бути цей, як його, господи, міністр закордонних справ Кулеба міг би там очолити інженерні війська. А Люська міг би стати тим, хто закидали би ворогу в тил і проводив там би диверсії на рівні їх пеніціарної системи. Дивись, ні, якщо без жартів, то можна перерахувати. Якщо без жартів, то, на жаль, саме демонстративна відмова від участі у війні представників влади і їх рідних, демонстративна, вбила відчуття, що це спільна справа, що це не робітничо-селянська, а спільна українська армія. От, на жаль, це все програли звідти. І чи зможе це Федоров відновити через контрактну армію? Ну, підозрюю, що ні. Бо це зовсім інша армія. Армія найманців і армія громадян – це дві дуже великі речі. Але повернемося до... Я тобі маленьку фразу скажу. Маленьку фразу, яку мені сказав на днях один командир корпусу. Він сказав, що у нас на всіх рівнях є одне нерозуміння. Як люди, які наближені до Зеленського і які не займають посаду, встигли отримати підозри в корупцію, і жоден з них не зміг отримати мобілізаційні документи. От це всі цікавиться. Сформульовано гарно. І от дивись, тому проблема номер один на переговорах. В ньому не беруть участь усі зацікавлені сторони. Я не кажу, що нам ці сторони будуть симпатичними. Але формат ЄС плюс Україна, Росія плюс Китай з арбітражем Сполучених Штатів був би набагато більш ефективним, ніж спроби домовлятися втрьох
а потім отримувати підрив домовленості з боку неприсутніх за столом. Це перше. Друге, відсутність українського плану. Бо на сьогоднішній день український план мені нагадує позицію Троцького 1917 року, коли на Брестських переговорах більшовицька Росія відправила тодішнього міністра закордонних справ Троцького Брест-Литовський, де він проголосив свою історично відому фразу «Ні війни, ні миру». Тобто він відмовлявся підписувати будь-які угоди територіальні і відмовлявся створювати професійну армію. Відповідно, німці, австріяки, турки і болгари, ті, звичайно, дистанційно, а от німці і австріяки стинули плечами та й пішли вперед. І дійшли аж до тодішньої столиці Совдепії, Петербурга, чи Петрограда, раніше, під Нарвою і Псковом. От якраз на 23 лютого, в який ми відзначаємо день народження Ющенка, але ще недавно вся величезна СССР відзначала день першої перемоги новоствореної Червоної армії. Як і все, що було тоді, це було абсолютною брехнею. Це був розгром. Да. І отут, ти знаєш, в мене є особиста історія про це. Мені трошки не повезло, я хоч і мав військову кафедру у Львівському політеху, але попав на демографічну яму, дітей війни, солдат не вистачало, і нас всіх загребли на 2 роки в чоботах в радянську армію. А там, я вже закінчив 3 курси інституту, в принципі, завжди любив читати і багато все. І тут мені треба було конспектувати, роботи Леніна, і було 10 обов'язкових, і одна із них називалася «Горькі, но необхідні уроки», чи урок, вже не пам'ятаю. Це якраз лист Леніна, присвячений розгрому революційних матросів Дибенка. Був такий активіст кронштадтського большевицького гарнізону, якого відправили зупинити німецькі війська. Він зібрав всю свою, бригаду моряків, які в Першій світовій війні ніякої участі не брали, а слухали лекції дружини Дибенко Колонтай, яка проповідувала війну, любов і комунізм. Матросам підходило, в принципі, і те, і друге. Їм це подобалось. І от вони в кльошах, з перламутровими пуговицями, конфіскованих у буржуазії, пішли на фронт. Як тільки побачили регулярні німецькі війська, які вже на той момент 4 роки як воювали, драпанули. Причому сам Дибенко драпанув не просто з фронту, він добіг аж до Волги. Його затримали і арештували в Самарі. Там його суд збирався розстріляти, але враховуючи, що матроси були головною ударною силою большевизму по встановленню диктатури, помилували. А Колонтай підсуетилась, як проповідник вільної любові, в неї було багато зв'язків в большевицькій верхівці, його знову відправили в війська, і потім він ще звільняв Одесу, там дуже багато смішних історій. Він вперше помив Одесу, війшов туди з плакатами, 16 разів, здається, Одесу він брав, влада переходила туди-сюди, він зайшов з плакатами «Соціалізм і смерть». Мудрі одесити вирішили, що халяра з ним, потерпимо соціалізм, він весь кримінал Одеси примусив помити французький бульвар, конфіскував один із найкращих будинків під музей буржуазної культури, стащив туди найкращі меблі і запросив свою дружину відвідати його. Вона якраз проповідувала ідеї свої на Туркестанському фронті. От вона приїхала, вони в цьому музеї поспали, і зрештою, вона його застала з якимись одеськими дівчатами прямо під цим будинком в саду. Трагедія, розбите серце, він застрелився, куля пройшла мимо серця, вона його відходила і далі поїхала по фронтам. Потім Ленін її призначив першим послом жінкою в світі. Вона поїхала в Швецію, але ти ж знаєш, посли раз в рік йдуть на урочистий прийом до глави, в даному випадку до шведського короля. І треба обов'язково мати дружину або чоловіка.
І от Колонтай попросила у товариша Сталіна прислати їй чоловіка, пошили йому фрак, він приїхав туди, але на цей раз вже трагедія обернулася з другої сторони. Він її застав в ліжку з 2 шведами. Ну, по традиції. Значить, і він вчинив якийсь скандал, вона його відправила додому і написала товаришу Сталіну телеграму. Вплоть прошу не путать фамілію Колонтай і Дебенко. А вони, щоб ти розумів, це перша радянська сім'я, записана в системі ЗАГСа, яку ввів Ленін. І Ленін був свідком. На той момент уже покійний. Сталін цю телеграму розглянув по-сталінськи, і Дебенко розстріляв. Тому оця вся історія створення радянської армії от має такий веселий ефект. Так от, праця Леніна про уроки розгрому датована 25 лютим. Я в армії перший раз помітив цю штуку і думаю, так це ж виходить, що ми святкуємо розгром. І коли став копатися в історії, зрозумів, що це класична комуністична історія брехні, яку примусили повірити весь народ. І на сьогоднішній день, вибач, що відволікся в історичні теми, на сьогоднішній день позиція України надзвичайно схожа. Я зараз не звинувачую главу делегації Буданова, бо він робить свою військову роботу. Але от позиція Зеленського, який дає напівісторичні інтерв'ю, в яких взагалі дуже важко відшукати якусь логічну зв'язку, він постійно зривається на одне. Якщо вони хочуть мене зняти, то хай так і скажуть, навіщо тоді проводити вибори? Або я буду президентом, якщо буде війна, але я проти того, я буду балотуватися в президенти, якщо буде війна, але я проти виборів під час воєнного стану. От яка в цьому логіка? Де тут, хоч якесь раціональне зерно? Скажи, будь ласка, а як тобі заява? Трамп не казав мені, що хоче когось іншого на чолі держави. Або ця заява. Якщо американці і росіяни хочуть вибори, ми їх проведемо. Я вибачаюсь, а якщо американці або росіяни попросять його станцювати голяка, гопака на Хрещатику? Я вибачаюсь, а українці хочуть вибори? А я ж про це й кажу. 80% проти. Тому, дивись, ніякої логіки не шукаю. І саме це мене привело на згадку історичної позиції Троцького. Ні миру, ні війни. А армію розпустить. А території не визнавати. Але це веде, напевно, не дуже правильно порівнювати це з большевицькою політикою, але це в будь-якій країні відсутність свого плану означає, що тобі нав'яжуть інший. Дуже правильно сформулював це хтось із європейців: якщо ти не за столом, то ти в меню. От, якщо в тебе нема свого плану, то тобі нав'яжуть чужий, недобрий план. Тому, з моєї точки зору, коли ти мене питаєш, де ми зараз знаходимося в точці, коли в Україні нема плану, а суспільству не говорять правду. І тому боюся, що дорослим політикам, до яких відноситься буквально декілька одиниць, які є в Україні, прийдеться сказати своє слово, аби примусити Зеленського почати формулювати свій план. Який би він міг бути, на мою точку зору, нам зараз треба всі зусилля кинути на те, щоб переконати Трампа. Зрив переговорів буквально от зараз, через місяць. Вина Путіна, і Україна, і йому перед своїми внутрішніми виборами вигідно дати Україні томагавки. Після цього Німеччина автоматично дає Тауруси. Дати гарантії європейцям підтримки американської при зупинці і конфіскації танкерів тіньового флоту. І от тоді це був би план, як примушувати Росію погодитися на припинення вогню. А всі ці подальші розмови про те, що ми вийдемо з Донбасу на 80 кілометрів, а хай би росіяни вийшли на 80, а давайте назвемо це вільною економічною зоною, це ж брехня. Це ж просто брехня. А чия поліція буде в цій, з дозволу сказати, вільній економічній зоні? А чиї прапори там будуть висіти? А чиї спецслужби? Хіба комусь не зрозуміло, що там буде стояти Росгвардія, ФСБ і російська двоголова курка? Яка це в халєрі вільна економічна зона? Який це взагалі референдум, якщо згідно Конституції і законів ні президент, ні парламент не має права оголошувати такого референдуму по таким питанням?
Це виключна компетенція президента і Верховної Ради. І нема чого перекладати на людей тяжкість ситуації, в яку ви завели. Бо коли ви, я вибачаюсь, коли 350 мільярдів ви влили в велике будівництво замість того, щоб готуватися до війни, ви референдум не проводили, правда? Коли Залужного знімали з головкома, ви не проводили референдум, правда? Коли закривали вільні ЗМІ, ви не проводили референдум, правда? Коли вводили антиконституційні санкції проти лідера опозиції, ви не проводили референдум? А тепер ви хочете свої прийоми повісити на голову виборців, намагаючись використати це як повтор для переобрання в специфічний спосіб, скажімо так м'яко, того ж Зеленського, з тою ж політикою, з тою ж неготовністю вважати український народ достойним нормальної, чесної розмови. Ну, я категорично проти цього. І я думаю, що українці не все знають, але все відчувають. І тому кажуть, ніяких виборів під час воєнного стану, ніякої поступки територіями. Але у вас відповідальність зовнішньої політики. Ти, президент, за це відповідаєш. І домовляєшся з тим, щоб зовнішня політика була достатньою для того, щоб примусити Путіна зупинити. Треба їхати в Китай? Їдь в Китай, а не 100 разів розповідай, який він поганий. Треба домовлятися з європейцями? Їдь до європейців, але скажи їм чесно, ми бронежилет, але не безкоштовний. І безкінечно воювати також не збираємося. За всіх одні. Тому в цій історії, на жаль, ми виходимо на початок нашої, Борислав, сьогоднішньої розмови. Нічого не змінилося. Зеленський не хоче міняти свою політику страуса, який засунув голову в асфальт і вважає недостойним спускатися до розмови із власним народом, парламентом і політикою. Для нього і армією. Він вважає, що він самодостатній монарх, який може нав'язувати нам лінію, а кожен, хто з цим не згоден, автоматично попадає в розряд ворогів. Ну, життя показало, що ця політика не приводить до обіцяних перемог, кави в Ялті і кордонів 91-го року. Мені здається, пора би вже було б зробити висновки. Ти знаєш, все так, але є один маленький нюанс. Час грає не на бік України. Тому що поки в Україні розповідають, що Росія от-от впаде, а Україна от-от виграє війну, не відбувається не перше, не друге. Більше того, фронт просувається не в бік Москви. На жаль. А невелика кількість звільнених територій, це дуже добре, що їх звільняють, це дуже добре. Але невідомо, скільки часу зможуть їх утримати. І через скільки часу можуть росіяни посилити наступальні дії. Одна європейська дипломатка сказала Зеленському: або воюй, або здавайся. І сподіваючись на те, що він буде воювати. Але щось про стабілізацію фронту ніхто не говорить. Влада не намагається навіть займатися цим питанням, бо стабілізація фронту починається з особового складу і його навчання. А для цього треба вирішувати проблему мотивації, мобілізації, СЗЧ, забезпечення, навчання. Ну, тож тими речами, якими потрібно було займатися з 22-го року, як мінімум, бажано ще раніше. Не руйнувати, не зривати мобілізацію, не звільняти профільних військових і залучати не блогерів і шоуменів до цього питання, а фахівців військових, які знаються на цьому. Але цього не відбувається. Є сподівання, звісно, що прилетять інопланетяни і вирішать наше питання. І це більш вирогідно, ніж Зеленський, який почне займатися стабілізацією фронту. Ні, ти знаєш, що єдиний доказ існування позаземного розуму – це те, що вони до нас не прилітають. Це зрозуміло. Але якщо без жартів, в своїй промові в Чатем-хаусі Залужний сказав правильну річ. Найдефіцитніший елемент війни – це люди. Люди. І їх не вистачає. Тому в мене тільки одне питання. Скільки часу, на твою думку, можна залишатися і далі в такому невизначеному стані? Бо військові відверто кажуть, ми можемо перемогти Росію. Це не перебільшення, ми можемо. Для цього нам треба отака кількість людей, отака кількість зброї, яку може виробити Україна, припинити
міндічити і баканити гроші з бюджету, ну і головне почати займатися серйозно всіми напрямками. Не лобіювати своїх, а займатися вирішенням питанням, підключаючи компетентних, а не лояльних. То в мене до тебе питання. Скажи, будь ласка, коли саме Зеленський почне займатися вирішенням проблем? Чи його все задовільняє? І поки війна не закінчилась і вибори не почалися, він все одно буде царювати. Тож, хай залишається все як є. Я вже, здається, казав це на нашій з тобою ефірі, але нічого не змінилося, і зараз, напевно, повторю цю тезу. Путін – військовий злочинець. Так. Він маніяк, він диктатор. Можна багато ще говорити, що. Але він має план, як він надіється, розгрому України. А Зеленський має план переобрання президента. Погодься, що ці зусилля в різних площинах. Ну так, коли І один поки кругле, а інший зелене. І поки армія та активна частина суспільства бореться з планом Путіна, Зеленський всі свої зусилля, як мені видається, направляє на сформування умов для власного переобрання. Під прикриттям референдуму, під цукеркою фальшивого членства в ЄС, під будь-які варіанти. Тому, з моєї точки зору, нам треба просто зрозуміти, що в цій війні ми, як почали її попри бездіяльність, в умовах бездіяльності військового керівництва, політичного керівництва, так і закінчуємо приблизно так само. На сьогоднішній день повторюється та ж історія, яка відбулася 24 лютого 2022 року. Просто народ вирішив не здаватися. Народ вирішив захищати свою країну. А що при цьому влада для допомоги цьому народу не зробила нічого? Зараз, я не можу сказати, що нічого не зробила. Щось робиться державою, але в більшій мірі ми тримаємо ворога на ЛБЗ завдяки рішенню військових і активної частини суспільства не здаватися і добиватися свого. При цьому Зеленський, все ще намагається бути символом цієї боротьби. Нічого не роблячи на ключових точках потреб армії і країн. Перепрошую, вимагати гарантії безпеки від Америки і як ультиматум спочатку ратифікуйте ці умови, а потім будемо сідати за стіл переговорів. Послухай, а яка різниця від цього? Ратифікують вони, не ратифікують. Невже ви не бачите, що в світі змінилась політика? Це вже не політика Ньютона, коли сила дорівнює маса помножена на прискорення. Це вже квантова політика. Американці з одного боку готові дати якісь гарантії Україні, з іншого боку їх цікавить найбільш щільна співпраця з Росією. Європейці фінансують нашу війну, але одночасно продають Росії чіпи. І до недавнього часу купували їхні енергоносії. Це зовсім інша політика. І ратифікація не означає майже нічого. Майже нічого. В даному випадку було б краще, якби Зеленський згадав, що в 2021 році він особисто скасував програму технічного розвитку ЗСУ, щоб не заважало великому будівництву. І по сьогоднішній день такої програми нема. Так може ми просто б сказали і європейцям, і американцям. Для припинення війни нам потрібно, наприклад, по 20 мільярдів наступних 10 років. І тоді наш бронежилет захистить і Україну, і, до речі, Європу. І, до речі, весь вільний світ. Так для мене це було більшою гарантією і більшим досягненням. Але ні, Зеленському ж треба ратифікацію, щоб були ж відоси. А те, що це той самий Будапештський меморандум, так це вже буде не в його президентстві. Thank you.